Позачергове сесійне засідання Смілянської міської ради розпочалось із звернень депутатів. Микола Стуженко озвучив два питання. На сьогоднішній день в Смілянській міській лікарні не працює цілодобово аптека. Прохання якось на це питання просто повпливати, бо ми всі розуміємо, ургентна лікарня 24 на годину дають допомогу. І коли звертаються люди, потрапляють по різним причинам в дану лікарню, вони мають можливості придбати собі певні види медикаментів. І друге питання – це депутатське звернення стосовно, де підтримали низка мене депутатів, що ми хочемо, що відповідно до пункту 8 частини 2 статті 10 регламенту роботи Смілянської міської ради, ми просимо щодо заслуховування звітів заступників міських голів про діяльність на посадах на черговій сесії міської ради 28.07. Далі смілянські обранці, що підіймались на трибуну, зосередились у своїх виступах на проведеному нещодавно конкурсі на заміщення посад керівників закладів культури міста. Вони наголошували, що мають чимало претензій і до складу самої конкурсної комісії, і до юридичних та процедурних моментів голосування саме за визначення переможця на посаду директора міського будинку культури. У нас у Смілі склалася така негативна практика призначення на посади або взагалі без конкурсів, шляхом переведення з іншого місця роботи, або проведення конкурсу із значними порушеннями законодавства. Так от 14 липня відбувся конкурс на заміщення вакантних посад по керівниках закладів культури, і це в нас викликає обурення. Тому у нас виникає дуже багато питань до цього проведення до цього конкурсу. І навіть те, що рішення конкурсної комісії має бути неупереджене, чесне, прозоре, то навіть брати вимоги, відповідність до вимог кваліфікаційних учасників конкурсу, там теж виникають питання. Взяти по таких пунктах, як вища освіта і стаж роботи, так, формально вони відповідають закону, але якщо порівняти ці пункти між конкурсантами, то переможець далеко не виграші. Тому ми вимагаємо, щоб рішення конкурсної комісії, взагалі конкурс був відмінений і результати були скасовані. В знак протесту наша фракція, команда Сергія Рудика «Чезмін», не буде брати участь у голосуванні по сьогоднішніх питаннях порядку денного. Мені було дуже приємно, от коли зайшла дійсно нова команда, була сформована вже міська рада знову в новому складі депутатів, і ми працювали вже майже рік, ми працюємо злагоджено і маємо певне розуміння, що місто повинно почати розвиватися. Я бачу це і в керівництві міста, що дійсно щиро хочуть розвитку міста. Ми дуже багато говоримо про його економічний розвиток, про його окремі складові частини, де потрібні зміни. Я був два рази на конкурсній комісії по освіті. І знаєте, от після цього в мене якась з'явилася надія в тому, що ми дійсно можемо щось змінити. Ми дійсно можемо поставити професіоналів на свої міста, і вони зроблять той певний внесок свій в розвиток нашого міста. Але оця остання конкурсна комісія по культурі, вона показала, що не все так просто. Що просто тупо тягнули людину, я не знаю за що, за які заслуги, але її хотіли протягнути і поставити керівником нашого центрального будинку культури. Це несе в першу чергу недовіру. Недовіру до самого розуміння, що таке конкурс. Що конкурс – це чиста, прозора, незаангажована процедура. Звичайно, я підтримую позицію те, що ми повинні зробити все, щоб надалі більше такого не повторялося. І ті, хто зробив такий конкурс, повинні понести відповідальність. Дисциплінарно. Зачитали своє колективне звернення і представники трудового колективу Смілянського міського будинку культури. Ми щонижче підписалися, згідно закону України про звернення громадян, вимагаємо переглянути результати конкурсу, що відбувся 12-14 липня 2021 року на заміщення посади директора Смілянського міського будинку культури. Вважаємо, що засідання конкурсної комісії було проведено з грубим порушенням законодавства України, що зафіксовано засобами масової інформації. З огляду на зазначене вище,
Вимагаємо розглянути питання правомірності проведення конкурсу, так як вважаємо результати конкурсу сфальсифікованими та неправочинними. Члени трудового колективу і підписи. Секретар Смілянської міської ради Юрій Студан запевнив, що буде проведене службове розслідування стосовно проведення вище зазначеного конкурсу. Також закликав депутатів не покидати сесійну залу та ставити інтереси громади вище власних амбіцій. Питання ставляться не особисті, це питання життєдіяльності нашого міста. І прошу всіх депутатів з розумінням поставитись до цього і прийняти участь в голосуванні. Та все ж депутати фракції команди Сергія Рудика час змін сесійну залу полишили. На порядку денному позачергової сесії 6 із 7 питань стосувалися завершення ліквідації відділу охорони здоров'я. Зокрема, депутати проголосували за затвердження проміжного ліквідаційного балансу відділу та припинення ним права постійного користування земельними ділянками. Також погодили безоплатну передачу необоротних активів на баланс виконавчого комітету Смілянської міської ради, КНП «Смілянська міська лікарня» та управління економічного розвитку. На завершення депутати проголосували за питання внесення змін до міської програми «Призовна дільниця».